Загибель в ДТП 23-річної дівчини-пішохода на Сумщині місцеві правоохоронці розслідувати не будуть. Так вирішили в обласній прокуратурі. А все через те, що рідні загиблої сумніваються в об'єктивності слідства. Вони заявили, що родичі водійки, яка була за кермом Тойоти, впливові люди і справу, як то кажуть, можуть зам'яти. Батьки загиблої дівчини, вони висловлюють певні занепокоєння тим, що слідство може бути необ'єктивним і упередженим. Відтак, з метою недопущення подальшої спекуляції та будь-яких безпідставних претензій, прокурором Сумської області прийнято рішення і направлено клопотання до Генеральної прокуратури України з проханням передати кримінальне провадження для подальшого розслідування в іншу область. Нагадаємо, смертельна ДТП сталася 30 березня на 56-му кілометрі автодороги Суми-Полтава. Водійка Тойоти на проїжджій частині збила на смерть жінку, яка начебто йшла узбіччям. Попередньо кермувальниця машини була твереза, підозру їй поки не оголошували, адже чекають на результати низки експертиз. Так само в прокуратурі Сумщини поки не знають, в яку область направлять справу для розслідування. Це рішення мають прийняти вже у Генеральній прокуратурі.